Сьогодні коаліція, члени коаліції блокували трибуну виключно з вимоги, навіть розблокували трибуну, виключно з вимог прийняття закону про звернення коштів, вкрадених Януковичем, назад в Державний бюджет України. Йдеться про досить велику суму. Йдеться про майже 50 мільярдів гривень. Зараз на єдиному державному казначейському рахунку сума наближується до нуля. А ось у мене довідка з Ощадбанку. В цій довідці йдеться про те, що тільки в Державному Ощадбанку арештовано коштів Януковича і його поплічників на загальну суму 1 мільярд 248 мільйонів доларів США в кеші та в облігаціях. З них 430 мільйонів доларів США зараз в грошах, в кеші, а ще 618 в облігаціях, але вони будуть погашені до кінця 2016 року, тобто знов-таки переходять в кеш. Це абсолютно живі, реальні гроші. Окрім того, на окремий рахунок по цих облігаціях нараховується купонний дохід. Кожен місяць держава Україна ще й виділяє окремі мільйони на те, щоб нараховувати купонний дохід. І знов-таки, я скажу те, що повинна говорити була тут не я, а повинен з парламентської трибуни говорити Юрій Луценко, генпрокурор України, що немає іншого способу, ніж прийняття цього закону, щоб ці кошти пішли в Державний бюджет України. Жодного інших правових механізмів немає. Я звертаюся до президента, чия фракція знаходиться в коаліції. Прийди в Верховну Раду. Заяви про велику державну вагу цього питання –